Сьогодні ми би хотіли поговорити про щорічний всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Він вже відбудеться 7-й раз поспіль в Україні. Це є всеукраїнський забіг, буде відбуватися на території всіх областей України. Щиро запрошуємо всіх до участі 31 серпня. Стартуватиме пробіг о 9 годині 30 хвилин в Ужгороді. Цей патріотичний забіг проводиться з метою вшанування пам'яті захисниць і захисників, які загинули, виборюючи незалежність і територіальну цілісність України. До заходу будуть долучені працівники обласної військової адміністрації, депутатський корпус, жителі міста Ужгорода, а також всі охочі, хто виявить бажання долучитися до цього заходу. Цей захід носитиме в тому числі і благодійну складову. Учасники на власний розсуд, які братимуть участь у забігові, зможуть взяти благодійну участь у цьому заході. Минулого року до цього патріотичного забігу також долучилися і наші закордонні партнери Закарпатської області, які саме в той час перебували з робочим візитом Закарпатської області. Маємо надію, що цього року забіг так само буде за участі наших закордонних партнерів і буде більш масовим, ніж минулого року. Ми вдячні за розуміння і увагу до родин загиблих захисників і захисниць і впевнені, що разом організуємо і проведемо цей забіг на високому якісному рівні і більш масово, ніж минулого року. Дякую. І так, я би, як директор Центру спорту для всіх, хотів додати декілька технічних питань, адже Центр спорту для всіх по всій Україні долучається до проведення даного заходу з технічної точки зору. По-перше, що я би хотів нагадати для всіх учасників, що в 2024 році змінюється декілька формат проведення заходу. Відтепер реєстрація не буде відбуватися на місці проведення заходу, а тільки в онлайні. Тобто я би попросив всіх учасників прослідкувати за цим моментом і зареєструватися. Реєстрація починається від сьогодні з 10 години ранку і до 13 серпня. Відповідно, участь може брати будь-яка людина не тільки на території України, а навіть по всьому світу. Тобто ви можете зареєструватися і за кордоном, в будь-якому місці, отримати номер з іменем загиблого або обрати цей номер самостійно, якщо ви хочете пробігти за свого колегу, рідного чи близького. І в час забігу, тобто 31 числа, в 9:30 пробігти свій маршрут, це 2, 5 або 10 кілометрів, в будь-якій точці світу. І відповідно за хештегом «Біжу за героя» запостити фото чи відеоматеріал, що ви долучилися до цього заходу. Це великий плюс, адже ми зможемо більшу кількість залучити учасників, і кожен з учасників буде бігти за свого героя. Відповідно, ми можемо охопити більшу кількість наших полеглих воїнів. Що б ще хотів додати? Ну, історію забігу, якщо потрібно розповісти в двох словах. У 2018 році батько загиблого нашого воїна-кіборга Олексія Дурмасенка, Олег Дурмасенко, організував перший забіг в місті Києві, де зібрав понад 300 чоловік. Відповідно, цей забіг був локальний, після чого вже в 2020 році Міністерство ветеранів спільно з Міністерством молоді та спорту підхопило цю ініціативу і зробили вже його всеукраїнським забігом. На Закарпатті даний забіг ми вже будемо проводити вчетверте. Перший раз це відбулося у 2021 році. Кількість учасників з кожним роком росла. В минулому році вона досягла понад 500 осіб. Сподіваємося, в цьому році кількість учасників буде ще більшою. Дякую. Добрий день. Кожного з нас є побратим, кожного з нас є ім'я і імена наших героїв, які поклали своє життя
які, на жаль, зараз в Небесному війську. І цей захід – це є пам'ять про наших героїв, в наших серцях. І це гарний приклад нашого тилу, гарний приклад того, що ми пам'ятаємо, що ми боремося. Запрошую всіх доєднатися до того заходу. Це і гарна нагода задонатити, допомогти нашим Збройним силам, нашим побратимам, які зараз борються за нас. Це пам'ять, що ми пам'ятаємо сім'ї, їхніх діток, братів, сестер, батьків. На жаль, у нас війна далі продовжується, на жаль, вона триває. Саме головне, оці такі поступки, це ми показуємо, що ми спільно, що ми об'єднані. Прошу всіх долучитися. Дякую. Максимально просимо всіх небайдужих долучитися до цього заходу, тому що кожна табличка, яка буде з іменем полеглого героя, яку той чи інший учасник забігу буде на собі нести, це величезна пам'ять і дійсно хороший крок. Згадайте, можливо, коли стартується і які дистанції? І так, даний забіг буде стартувати 31 серпня об 9:30. Дистанція на вибір – це 2, 5 та 10 кілометрів. В місті Ужгороді даний забіг буде проводитися вже традиційно на площі Театральній. Але будь-хто, як я вже зазначив, може зареєструватися онлайн і пробігти забіг в будь-якій точці світу. Головне, після закінчення забігу відмітити свій результат з хештегом «Біжу за героєм». А героїв можна і своїх пропонувати, так? Так, в онлайн-формат передбачає можливість вписування імені героя, тобто, можливо, це буде представлена людина, до якого готовий пробігти, ви вписуєте самостійно і біжите. Але чим добре, що онлайн-система фіксує кожен імені героя, щоб він був повторений. Звісно ж, якщо родина декілька чоловік хоче пробігти за одного того ж героя без проблем, вони можуть це зробити, але просто, щоб не було повторень в інших містах, щоб більшу кількість героїв можливо було таким. А онлайн реєстрація де? Онлайн реєстрація, ми надаємо посилання, це на TimeRunner, це біговий сайт, який, в принципі, всі не знають, але буде поширена інформація. Звісно, що працівники керівництва адміністрації, як і минулі роки, також долучаться до цього заходу. Звісно, що максимально ми долучимося, і так само кожен з нас має серед близьких, знайомих ту особу, яку таким шляхом згадає і буде пам'ятати. Якщо заклик благодійний, то на які саме потреби збирати кошти? Ну, як такого немає визначеного конкретного потреби збору коштів. Кожна локація буде визначати сама для себе. Відповідно, головне хоче підтримати. Можливо, це локальні військові одиниці або інші підрозділи. Тобто це визначається на розвиток